найпопулярніша страва у Нідерландах – це, звісно, оселедець. І тут його треба їсти, ковтаючи рибину. Мене звати Ірина Драбок, я кореспондент «Укрінформу» в Нідерландах. Ми разом мандруватимемо каналами Нідерландів і разом пізнаватимемо Нідерланди. Нідерланди вибухнули новорічними салютами та феєрверками. Ми знаходимося біля моря в районі Схевенінген, де ще минулого року палали традиційні вежі. Розводили два величезних багаття просто тут, біля моря. Та цього року ця забава заборонена, тому що ось ці будинки палали, також автівки та велосипеди. Традицію запалювати дві вежі з дерев'яних піддонів у новорічну ніч започаткували 30 років тому. Жителі двох районів Гааги, Схевенінгена і сусіднього Дундорпа змагалися за найбільше багаття. Та минулого року вогонь на пляжі вийшов з-під контролю, охопивши прилеглі будинки та десятки машин. Однак люди зараз розводять багаття просто у своїх подвір'ях та на вулицях у знак протесту. Місцева традиція після вибухової новорічної ночі зранку скупатися в морі. Щоправда, спочатку, щоб отримати ось такий квиток, який коштує 3 євро, потрібно вистояти довжелезну чергу. Het is de allermooiste boot van allemaal. Ik heb een hele mooiste nieuwe boot. Haar naam is Anna en ze ligt hier in de schoot. En ik ga varen op het kanaal. Het is de allermooiste boot van allemaal. Одягнувши ось такі шапочки, всі поступово починають роздягатися. То я вже зняла куртку, тому що ти рухаєшся, танцюєш, і тобі вже не так холодно. І вже згодом, після десь години-півтори танцю, люди починають масово бігти в море.